Хочеш миру? Готуйся до війни. Вітаю всіх шанувальників зброї та воєнної історії. В ефірі «Арсенал». Пістолет-кулемет, про який йтиметься у сьогоднішній нашій програмі, відомий по всій земній кулі. Створений наприкінці 40-х років минулого століття, він швидко набув гіперпопулярності як серед військових, так і серед представників більш зашифрованих підрозділів. Отже, гість «Арсеналу» – ізраїльський УЗІ. Але почнемо нашу розповідь зі зброї, яка була предтечею появи на світ цієї відомої моделі. 1948 рік. Британія полишає управління Палестиною, і на захист новоствореної держави Ізраїль повстають її громадяни. У лавах захисників країни і колишній політв'язень Узіель Гал. 25-річний чоловік вже має досвід підпільної роботи. З дитинства захоплюється зброєю і свідомий свого військового обов'язку. За 2 роки потому він сповна виконає його, коли на озброєння армії оборони Ізраїлю надійде пістолет-кулемет УЗІ, названий так на честь конструктора. Дитинство Гала минуло у будинку, в якому весь час перебувала антикварна зброя. Тому не дивно, що після набуття повноліття він доєднався до Хагани, а саме до підрозділу, який забезпечував підтримку зброї у цій підпільній організації. На той час, як Гал офіційно приступив до роботи, усі рішення, що він їх використав у пістолеті-кулеметі, вже були вигадані до нього. Зокрема, експерти одностайно вказують на наслідування Галом таких маловідомих пістолетів-кулеметів, як ЧЗ-47, пізніше названий «Взор-23» та «Взор-25», а також британського експериментального ПК «МСІМ-2». Сьогодні ми мали можливість побачити прародителя цього пістолета-пулемета УЗІ. Чешський, или вернее сказать, чехословацкий пістолет-пулемет «Взор-23», который появился в конце 40-х годов, в котором впервые, пожалуй, в серийном образце была на практике воплощена схема с расположением и центра масс оружия над пистолетной рукояткой и магазина пистолета-пулемета, который находится в пистолетной рукоятке. Мы сравнили на практике в стрельбе 2 этих образца, и, на наш взгляд, гораздо более заслуженного возраста чех превосходит модного и современного израильтянина на порядок. Чеський ПК проіснував недовго, оскільки самостійність Чехословаччини у рамках соціалістичної співдружності було швидко скасовано. Спочатку «Взор-23-25» перестворили під тетешний набій, а згодом і підвели під загальний знаменник, нав'язавши усім братнім народам стрілецьку зброю радянського стандарту. Натурна колекція вогнепальної зброї ДНД КЦ МВС України дозволяє прослідити еволюцію та розвиток пістолетів-кулеметів, в яких магазин розташований в основі рукоятки. З першого зразка даного виду зброї це чеський пістолет-кулемет «Взор», зразок 23 з калібром 9 мм «Люгер». І закінчуючи досить сучасною моделлю пістолету-кулемета ізраїльського виробництва УЗІ. В даному випадку це міні-УЗІ. Зовні «Взор» нагадує британський Стен, наче шмат водогінної труби зі стволом. Але на перевірку він виявився доволі передбачуваною та влучною зброєю. Родзинка цієї моделі, набігаючий затвор, дістається так само легко, як і у всіх ПК воєнного часу. На обслуговування цього зразка треба мінімум часу та навичок. Разом із тим, кидаються у вічі висока культура виробництва та якість матеріалів, що додатково підтверджує добре реноме чеської зброї. Ефективна відстань ведення вогню стандартна для набою «Люгер» – 200 метрів. Вага – лише 3,5 кілограми. Конструкція набігання затвора на ствол дозволила створити компактну і ергономічну зброю, яка за своїми експлуатаційними характеристиками якісно переважала усі існуючі до того зразки.
Повстає закономірне питання. Чому у часи Другої світової війни не з'явилася подібна зброя? Адже інженерна думка не стояла на місці. Білоруський государственный исторический музей в Минске, там было пару залов, посвященных партизанскому движению. И там очень много самодельных образцов оружия. В том числе один из этих образцов был с явно набегающим затвором. Он был сделан с деталей винтовки и самодельных частей. Затвор был набегающий. То есть это решение было. За неписаними законами воєнного часу коней на переправі не змінює. Тобто, якщо у Радянському Союзі був запущений його величність ППШ, то до кінця війни промисловість була приречена його випускати, незважаючи на наявність того ж самого ППСа та інших більш прогресивних зразків. Наша програма про цей пістолет-кулемет могла і не відбутися, якби не допомога наших партнерів показу. Це науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України та мережа магазинів зброї «Ібіс». Заслуга Узіеля Гала полягає не лише у тому, що він озброїв свою країну, а й у доведенні фактично до ідеалу самої ідеї пістолета-кулемета. Оскільки у той час, коли він створював свою зброю, провідні КБ інших країн були зосереджені на штурмових гвинтівках, які були здатні вирішувати питання на відстані до 400 метрів. Пістолети-кулемети ж перекочували у нішу поліцейської зброї, до якої і вимоги зовсім інші. Особливість даної конструкції в тому, що магазин знаходиться розташований в основі рукоятки. Центр ваги в даному пістолеті-кулеметі знаходиться над рукою, що дозволяє, в принципі, надійно його отримувати в руці і, в принципі, вести, ну, більш-менш, це до 10-15 метрів прицільну стрільбу. Також в даній моделі вона, в принципі, була розрахована для озброєння спеціальних підрозділів, так і підрозділів охорони. Звісно, це не завадило армії оборони Ізраїлю використовувати УЗІ як основний армійський пістолет-кулемет. Адже до початку 50-х років ізраїльтяни змушені були воювати цілим набором рештків Другої світової війни – МП-40, Стен, Беретта. Це заважало організовувати задовільне постачання військам і зброї, і боєприпасів. Тому поява власного зразка була для держави Ізраїль буквально питанням виживання. До речі, забігаючи наперед, слід зауважити, що за виробництво і продаж своїх пістолетів-кулеметів Узіель Гал не отримав жодного цента комісійних, оскільки на час їхнього створення він перебував на службі, а відтак створювати зброю був його прямий військовий обов'язок. А усі права на УЗІ належать державі. Створюючи свій УЗІ, Гал дуже чітко розумів призначення такої зброї. Це перш за все вогневий контакт у дуже обмеженому просторі. Тому подальші модифікації цього пістолета-кулемета мають ще менші габарити. Звісно, міні-УЗІ та мікро-УЗІ значно поступаються своєму пращуру у влучності. Проте за рахунок більшої швидкострільності вони створюють більш щільну смугу вогню. Широко розрекламований УЗІ став не лише одним з символів незалежності Ізраїлю, а й новинкою усього ринку зброї. Це був якісний стрибок у зброярстві. Перші зразки УЗІ мали дерев'яний приклад, від якого згодом відмовилися, на користь металевого складанного. Решта деталей перекочовували з однієї модифікації у іншу фактично без змін, за винятком габаритів. Штампована ствольна коробка, прямокутний затвор із фрезованою порожниною для проходу навколо ствола та отвором для екстракції гільз. Ствол легко демонтується для заміни або обслуговування. Це зроблено з 2-мм хорошої, крепкої сталі. В принципі, цей автомат може побувати і під танком на піщаній почві, нічого з ним не пройде. Крім того, одразу розуміємо, що він буде працювати в пустині. У нього великий запас ось з коробки, де знаходиться спусковий механізм. Там доволі великий запас, як в автоматі Калашника, пустого пространства. І туди є куди сипатися пилі. Однак, сам магазин і затвор, звісно, теж може забивати. В цьому його такий невеличкий недостаток. Розміщення центру ваги по вісі пістолетної рукоятки та відповідне розташування магазину зробили цю зброю якнайкраще придатною для ведення бою у місті.
А там, як відомо, найбільше цінується маневреність та велика щільність вогню. Для такої роботи УЗІ цілком підходив. Він був меншим за будь-який ПК, проте не поступався у вогневій міці. 600 пострілів на хвилину, магазин на 20 або 32 набої та порівняно довгий ствол забезпечували УЗІ чудові, як для тих часів, характеристики. Єдине, на що звертаєш увагу, беручи до рук справжній армійський УЗІ – його вага. Все ж таки майже 4 кілограми – забагато для легкої зброї. Мені особисто неодноразово доводилося чути, що УЗІ у стрільбі лагідний, фактично не брикається, але подивіться на цей спуск заднього шептала, про який прицільний перший постріл взагалі може йти мова. Офіційно перше бойове хрещення вироби Гала отримали у Сінайській кампанії 1956 року. Тодішній бойовий успіх ізраїльтян дав можливість і широко розрекламувати нову зброю. Кілька країн одразу закупили партії цих ПК. Серед них були і Нідерланди, і Західна Німеччина. УЗІ – дуже безпечна зброя. Вона дурна, стійка. Тут два запобіжники, які не дозволять зробити несанкціонований постріл. Спуск у УЗІ достатньо тугий, але, в принципі, призначення цієї зброї для ведення бою на коротких дистанціях в місті дозволяють знехтувати такою її не дуже доброю рисою. Минуло майже 30 років з початку випуску повнорозмірного УЗІ, коли на вимогу часу його конструкцію було перероблено з метою зменшення габаритів. Так, 1982 року почався випуск міні-УЗІ, а 1985-го – так званого мікро-УЗІ. Этот пистолет-пулемет имеет вес несколько легче, чем, допустим, ППШ или там Дегтярев или Томпсон. Он весит всего лишь 3,8 килограмма. И для парабеллумского патрона этот пистолет-пулемет довольно устойчив. Если следующая модификация пистолет-пулеметов под такой же патрон для более скрытого ношения были короче, это мини-УЗИ и микро-УЗИ, вообще совсем маленькие, с них стрелять уже было, в принципе, невозможно прицельно. На жаль, нам не вдалося насолодитися повноцінною стрільбою з мікро-УЗІ, оскільки приклад цього зразка зник у невідомому напрямку. А ведення вогню по пістолетному, кількістю набоїв більше трьох, має за наслідок підкидання зброї на багато вище рівня мішені. Главный миф, который был связан с УЗИ, это то, что это оружие беспощадно поражает врагов на различных дистанциях. Мы попробовали подтвердить это на практике, у нас не вышло. Поразить мишень, даже на расстоянии 25 метров, из этого оружия достаточно трудно. Темп стрельбы с цього недопалка складает 1250 пострелов на хвилину. Як не намагалися інженери компанії Israel Military Industry вирішити цю проблему, навіть за допомогою вольфрама уставку затвор, нижчого темпу стрільби їм досягти не вдалося. За таких умов ведення вогню на ураження перетворюється на поливання свинцем, адже стандартний магазин на 20 набоїв стає порожнім менше, ніж за одну секунду. Тобто звільняти заручників з такою зброєю, напевно, не варто. УЗИ и получил распространение во всем мире именно благодаря тому, что из него создается очень высокая плотность огня за минимальный промежуток времени. При этом, как правило, стреляющему не важно, кто попадет в зону действия его пистолета-пулемета, он как бы поражает все, что находится как бы по другую сторону от ствола. За свою конструкцию микро зменшена копия великого УЗИ. За винятком відсутнього у малій моделі ЦВЯ. Хва другою рукою йому не загрожує. Такі самі елементи ствольної коробки, форма затвора, зворотної пружини та кріплення ствола. Ідентичними залишилися й запобіжники. На рукоятці автоматичний, а з лівого боку – механічний, що блокує спуск.
Ця модель «Мікро», скорше за все, була виготовлена на експорт, оскільки на кришці ствольної коробки є красномовний напис англійською з вимогою перед використанням прочитати інструкцію. Відомо, що магазини для УЗІ виготовляються з різною міскістю. Окрім стандартних на 20, 25 та 32 набої, є відомості про магазини на 40 і навіть на 50 набоїв. Можливо, у випадку з апетитом «Мікро» така кількість і є виправданою. Здесь очень хороший патронник, поскольку мы знаем, что израильтяне готовили этот пистолет-пулемет под патрон, который называется там П+, то есть это усиленный люгер. Патрон, этот пистолет-пулемет работает на любых патронах. Магазин имеет закаленные губки, поэтому он очень чрезвычайно надежен. Подача патронов не будет нарушена в условиях любого использования, даже при перекаливании, при перенагреве оружия во время стрельбы. Как правило, УЗИ, ну, этот не имеет, конкретно этот образец не имеет такой возможности, но, как правило, они все имеют резьбу для использования различных насадок, глушителей, компенсаторов и прочего. Також в даному екземплярі зразку зброї використовуються різні види прицілів, як в даному випадку діоптричний з мушкою, так і спожується коліматорний та так звана лазерний цілевказувач. До цілика є певна низка запитань, оскільки пістолет-кулемет розрахований на ведення вогню на 200 метрів, то, як на мій погляд, діоптер тут лише заважає. Чому? Тому що він своїм великим тілом перекриває коло зору. Шлях Ізраїлю у різні часи намагалися повторити країни, що перебували у стані війни і мали лише неспеціалізовану промисловість. Наприклад, відомий Аграм-2000 з'явився у Хорватії під час розпаду Югославії. А чеченський борс продавався на ринку Грозного у 90-х роках майже вільно. Однак досягти успіху УЗІ їм не судилося за визначенням. У свій час не без допомоги соціалістичного блоку до рук бойовиків потрапила значна кількість пістолетів-кулеметів «Скорпіон». Знову-таки, чеського виробництва. У порівняльному відстрілі він виявив себе навіть краще, ніж УЗІ, оскільки через слабкий за енергетикою набій та низький темп вогню є більш контрольованим під час стрільби. В принципі, гарна ця зброя чи погана, я не наважуюсь сказати, але коли був замах, здійснений замах на президента Сполучених Штатів Америки Рональда Рейгана, то саме у його тілоохоронців з'явився в руках цей пістолет-кулемет. Хоча Америка, як воєнна промислова держава, досить в той час була і зараз розвинута. За різними даними, кількість спецслужб, що використовували УЗІ або продовжують це робити на сьогодні, сягнула 90. За ліцензією, УЗІ виготовляли у Бельгії, а офіційно постачали до 30 країн світу. Загалом, лише ізраїльська промисловість з 50-х років минулого століття виготовила понад 1,5 мільйона одиниць цього пістолета-кулемета. Підполковник у відставці Узіель Гал вже не є свідком тріумфу своєї зброї, оскільки залишив світ 2002 року і похований у кібуці Ягур поруч із родичами. На жаль, на сьогодні наш ефірний час вичерпано. Команда «Арсеналу» разом із партнером показу мережею магазинів зброї і безпрощається з вами. До наступних зустрічей і тримайте порох сухим. Я, конечно, в шоке. Классно, да? Классно. Ха-ха-ха!